Згідно екологічної карти вод України, Моршин, Миргород та Гола пристань є одним із найчистіших регіонів. Саме тут видобувається Аляска. Європейські стандарти виробництва Аляски гарантують якість та безпеку води, а сучасне обладнання дозволяє зберегти її оптимальний склад. А я експерт для своєї родини. Аляска ідеальна для приготування напоїв та їжі та доставляється у зручний для мене час. Ми впевнені в якості нашої води. Аляска, будь ласка.